Можна приборкати корабель. Можна приборкати коня. Але язик без костей. Ніхто не може взяти верх над ним. Каже Господь, устами святого Якова, Дух Святий, що тим язиком ми ведемо подвійне життя, що ми прославляємо Бога, гарно колядуємо, молимося, кажемо, Господи, помилуй. А за короткий час тим самим язиком бажаємо смерті, щоб хтось не вернувся додому. Заливаємо кровами, клянемо, матюкаємо, брешемо. Брешемо людям і клянемо людей, які є сотворені на той самий образ Божий. Якщо Господь не пошкодував свого Сина і віддав на такі муки, віддав на смерть, то ти з іншої сторони теж не пошкодуєш нічого. Ані своєї душі, бо така душа, яка є, живе в тілі, яке клене, робить пороки, то насамперед ми не шкодуємо цієї душі. І така душа погружена в гріхах, в великій небезпеці втратити вічне спасіння. І тому апостол Яків навчає, що щасливий і блажений той чоловік, який за свого життя не прогнівить Бога і ближнього язиком. І тому, дорогі брати і сестри, пильнуйте свою мову, пильнуйте свої уста. Бо якщо твої уста є нечисті, то пам'ятай слова апостола Якова, що вони є запалені пекельним вогнем. Диявол підпалює язик, щоб той язик грішив гріхами пекла. А в пеклі найбільший гріх – це і прокльони. Бо диявол і прокляті душі, ми кажемо, прокляті душі, вони проклинають, неустанно клянуть долю свою, Бога, і цілу вічність будуть клясти. Але пильнуй свої уста. Не кидай слова на вітер. Не обіцяй, якщо не виконаєш. Не говори неправди, не бреши. І борони Боже, щоб ти кляв. Не скверну слов. Отже, маємо над чим працювати. Це тільки апостол Яків візьме один член, яким людина найбільше грішить. Але таких членів в нашому тілі є дуже і дуже багато. І тому, дорогі мої, друга частина науки – це є нинішнє Євангеліє, це Слово Боже, яке навчає нас про сіяча, про того Бога, який хоче сіяти то зерно, і тою рілею, тим полем – це є наше серце. А тепер стань збоку, подивись на своє життя. І якщо в ньому немає плодів, то або твоє серце є кам'яне, бо впало зерно на кам'янистий ґрунт, або твоє серце є байдуже, бо то, що впало край дороги, це ті люди, які кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю, мене нічого не обходить. Байдужість. Або твоє серце є гостре. Це то зерно, яке впало між тернину, гостре, як камінь. Не маєш права тобі слова сказати. Я не змовчу. Бог мені хай мовчить. Бог мені хай прощає.
Бог нехай закриває свої очі. Я ні. Я не змовчу найменшого якоїсь образи. Ну, якщо бачиш плоди в своєму житті, то, напевно, то зерно Божої правди падає на добрий ґрунт твого серця. І тому дає плоди. Бо, може, років 10 чи 20 ти був не такий, як сьогодні, може, не так часто ходив до церкви, може, сквернословив, чи мав якісь інші пороки, але сьогодні ти бачиш, що це все в минулому і нічого недоброго немає в тобі. І це є добре. Але як молимося в святій годині, щоб погані стали добрими, а добрі, щоб ставали ще кращими. Не стояли на місці, але ставайте кращими. Ставайте чеснотливішими. І тоді будете мати плід в 30-60, а й то в 100 разів Бог помножить ласку Божу у вашому серці. Хто має вуха слухати, хай слухає. Амінь. Цінці Отця, душі усе, помишлення нашого.